Ми сьогодні стоїмо перед форматом, який не засвоїв урок, який не засвоїла Європейська Унія з 2014 року. Росія використовує так званий економічно-демографічний інструментарій війни. Згадайте 2014 рік, коли заходили зелені чоловічки, спочатку виводили людей наперед, жінок, дітей, вони захищали рускоязичне, вони захищали, економічний чинник був, Донбас годує всю Україну, Крим – це зовсім інакше. Вони виводили спочатку жінок, а потім заходили вже зелені чоловічки. Європейська Унія не вивчила цього уроку. Це треба було вивчити на нашому досвіді. Ми вже це проходили, коли перед нашими солдатами стояли виведені жінки і діти. Вони забули, закрили очі. Москва використовує ось такий інструментарій. Воно трошки видозмінено в Білорусі. Ось і все. Сьогодні проблематика, ця проблематика в нас тут буде стояти, гостро буде стояти. Як ми будемо на це реагувати? Сьогодні Польща, яка має, святкує, вона може залишитися практично одна. Сьогодні є помста Москви, Польщі за те, що вона зупиняла Північний потік-2, за те, що вона забрала за це гроші в Московії. І я не певен, що сьогодні Європейська Унія об'єднається, а Північний потік-2 – це Німеччина, перш за все, що вона об'єднається в захисті Польщі. Сьогодні Україна має стати на захист Польщі і на допомогу Польщі. Як би нам це не стосувалося? Ми сьогодні маємо показати нашим партнерам, полякам, що їхня проблема – це і наша проблема. Що ми завжди можемо поставити плече. І тут треба бити у всі дзвони. Це не просто так. Це не треба заспокоювати. Треба навпаки показати, так як це часом Україна показувала в Грузії, коли президент України Ющенко поїхав в Грузію і особисто став на захист Грузії. От так треба показувати. І сьогодні перші особи України мають бути в Польщі. Ми маємо показувати всьому світові і нашим, перш за все, порядним сусідам, що ми їм захищаємо. Чи це буде робити українська влада?